ступінь нашої готовності з Євросоюзу. Число ставити сюди. Найгірші наші критики, журналісти не можуть не помітити, наскільки з вашим приходом активізувалася робота Служби безпеки. Я мав один із небагатьох слідчих, який мав досвід затримання працівників СБУ, і можу сказати, що до 2015 року затримання працівника СБУ – це була подія державного масштабу, оскільки працівники СБУ фактично не затримували раніше. Те, що ви зробили за останні місяці, фактично більше навіть, чим за 25 років до незалежності. Тобто те, як ви почали очищувати свої ряди, те, як ви активізували роботу по подоланні корупції в інших органах. І я хочу підкреслити, що ми хочемо вас підтримати в цих починаннях. І хочемо спертися на вас, на вашу підтримку, на етапі встановлення Національного антикорупційного бюро України. Оскільки у нас є певні проблеми, тобто ми там в жовтні призначимо перших 100 слідчих, детективів, але у нас в плані оперативно-технічному у нас поки що управління тільки створюється, і ми сподіваємося, що ви нас підтримуєте в цьому напрямку. Наша співпраця буде дуже плідною. Ми ті починання, які ви започаткували, ми їх підхопимо. І від себе, як від директора, можу сказати, що ми будемо вашою надійною опорою і сподіваюся, що і ви нашою надійною опорою станете. Дякую, Артем Сергійович. Я хочу сказати, що насправді ми розпочали чистку власних рядів, тобто боротьбу з корупцією розпочали з себе. І знову ж таки, насправді немає особливо чим гордитися, тому що, на жаль, серед працівників Служби безпеки доволі багато людей виявилося нечистих на руку. І святих, мабуть, немає ніде. Але є межа, і зараз не той час, щоб, скажімо, займатися корупцією. Дійсно, за місяць, що пройшов, ми затримали більше 10 співробітників Служби безпеки під час вимагання одержання хабарів. Один з них, до речі, пройшов уже тестування в антикорупційних бюро. Це було на минулому тижні. Ось, і ми, мені здається, вчасно спрацювали дійсно, щоб ця людина не потрапила до АКБ. Це так співпало, це не спеціально було зроблено. Що стосується боротьби з корупцією в цілому і ролі Служби безпеки, ми в межах компетенції, визначених законом повноважень, ведемо цю роботу, і це завдання визначено президентом як одне з пріоритетних. Що стосується взаємодії з антикорупційним бюро, запевняю вас, що ми прикладемо максимум зусиль своїми спеціальними силами і засобами для того, щоб АКБ запрацював на повну силу вже на ближчий час. Можете на нас завтра розраховувати. Готовий з вами дійсно співпрацювати, це щиро. І скажу, як сказав один журналіст мені, що чим більше ефективну роботу буде показувати спецслужба, тим більше ви будете отримати інформаційних, в тому числі, атак. Тобто, чим ефективніше будемо працювати, тим більше буде працювати проти нас надійно в тому плані. На жаль. Неперехідний період. Так, як ми з вами спілкувалися, тому що ми задоволені попрацюємо в тандемі. Я переконаний, що буде спільна реалізація, ми готові правильно поставити на плече. Будуть шарахуватися, на перших порах бувають елементарні речі. В будь-якому разі, зараз ми дійсно відкриті. Дякую за хорошу оцінку. Це не заслуга моя, це заслуга всього колективу. Повірте, просто до колективу служби доведені правила гри. Правда. Ці правила гри зрозумілі. Максимально прості, ми маємо показати ефективність. Крапка. Ефективність. Ефективність – це конкретні реалізації, конкретні резонансні справи. І наведення порядку держави. А це головне. Спасибо вам ще раз і надіємося на плідну співпрацю в тандемі. Спасибо.